Здравствуйте, друзья. 26 мая. Это сколько у нас? 12 суток? 13. Да? 12. Ну, 13 я пошел. Ну, 12 да. суток прошло. Да. Мы стоим на фоне схемы дорог УЗ. Сергей Иванович, прошу. Итоги. Наглядно. Ну, чули, що вчора хотіли ж якісь перемовини попередні. Да. Хлопці сходили, нема нікого. Понимаете? Если, як сказати, нашій власті. Повторили прошлый вариант, да? Насрать на Украину, скажем так, грубо. Ну, им выходные сейчас главные ехать куда-то відпочити. Ну, Мальдивы. Вибачте, в Украине стоит, то что тогда можно про неї говорить? Сказали, что на вівторок. Я думаю, вівторок бы та сама ситуация. Мы посоветовалися, мабуть, хлопчики до нас хай уже едут, потому что мы не будем в кошки-мишки играть. Перевес сейчас пішов на нашу сторону. То есть доміно начало падать. Як я говорив, дякуючи ми оці депо, що Кременчук, Кривий Ріг, Запоріжжя, потім Дарниця, ми простоїли, тепер почали підключатися депо. Значить, ну от дивіться, так, карта України. Покажіть наглядно. Да, наглядно. Оцей кусок України, ось Львів, бачите, да? Львів, оцей кусок України практично зупинений. Львів обіде постоять, Петро відкрив тунель якийсь, але поїзда не йдуть. Сьогодні питаю хлопці, як справи? Та, Сергійка, все стоїть, нічого не їде. Прийшов начальник, каже, давайте ви поїдете, я вам електровози відремонтую. А вони кажуть, а ми ж йому кажемо, а чого ж ти раніше не ремонтував? Ти справ нам одну машину, ми поїдемо на їй. Угу. Отака ситуація. Далі їхній оце стрій, Сламбір депо, це їхнє оборотнє, я так зрозумів, депо, теж з ними стоять. Значить, стоїть депо Тернопіль теж вже. Ну, наконец-то. Депо Тернопіль стоїть. Депо Жмеренка вже стоїть. Короче говоря. Ну, зрозуміло, що Кременчуцький вузол наш. Об'їжджають нас з різних сторін. Ну, хай їздять. Депо Знам'янка, Полтава, там Куп'янське, я навіть вже. Полтава, я вже тут безнадійно їх, поки Лашко сидів, ми його тільки зняли. Там є люди, які беруть участь, ну не всі, говориться. Так, ну Кривий Ріг, ви знаєте, тут все глухо, все чітко стоїть у Кривому Рогу. Запоріжжя 2 теж стоять хлопці. Значить, в чому ситуація? Вчора наші хлопці їздили в Нижньодніпровську узел, хотіли там підняти людей із Кривого Рога. Федоренко їздив із хлопцями. Але тобто не позавчора вони, так, позавчора да, вони їздили, да, туди, хотіли підняти, їх на територію не пустили. Да. Я читав. Огородили депо, там маленька наша ще молода профспілкова організація у Нижньодніпровську узел, це Дніпровське місто, зараз називається Дніпропетровське. Маленька організація, вже навіть те дійшли до такої наглості, воєнкомат всіх повизивали, щоб якось лідерів убрати від сіля. З цього діла. Вчора приїжджали, до нас канал приїжджав, 1+1 передача гроші. Ну, в нашому депо вони зйомки проводили вчора, ми показали їм це все розвалене господарство локомотивне. Сьогодні вони поїхали до наших робітників, до машиністів, до помічників, до слюсарів, подивитися, як у їх побутові умови на дому. Mm. Коли поїхали до одного машиніста, хорошо, він знімає квартиру, практично за неї всю зарплату віддає, невеличка квартира, 4 члена сім'ї, 2 дітей, дружина живуть в отих маленьких умовах, ніхто про це нічого не дбає. Ті бійці, які заявляли про великі гроші, то це просто пустишка, фейк. Ну, люди ж бачать і ждуть, і всі нам підтримують, і кажуть, ми за вас молимося. Вся залізниця. Ті, що не можуть, наприклад, добиватися, вони нам всі телефонують. Створюються, значить, вже наші організації, вже немало створилися організацій, багато бажають напряму. Коли ви вже сравняєтесь з отраслевим, ну, з отраслевим, по кількості членів? Та там треба розібратися ще з тим кількістю членів, там загрібали всіх підряд, там і заяви не писали. Так що там, може, їх менше членів дає, чим у нас. Там просто прийшов на роботу, рабовласницький стрій, раз їх туди. І все. Ну, взагалі, да. Значить, система, що я така, хочу сказати? Я хочу звернутися до таких локомотивних депо. Таких локомотивних депо. Як депо Знам'янка,
потім депо тут Одеса сортировочна, потім Долинська депо локомотиви, ну і інших депо. Хлопці, ну ви не за мене йдете, я вас прошу, під'єднуйтесь, у вас є зараз шанс під'єднатися. У вас зараз перепрацьовані години, місячна норма перепрацьована. Згідно законодавства, ви маєте повне право до кінця місяця відмовитися виходити на роботу. Вам ніхто нічого не зробить. Ніхто нічого не зробить. Відмовилися і пішли собі до кінця місяця. Сказали, вибачте, першого числа я прийду, став мене наряд на перше число. А тут закривай дірки, чим хоч. Ну, некрасиво виходить, що тут проїжджають поїзда, їм стидно, вони голови ховають. Проїжджають мимо Кременчуга, красніють, але вони їдуть. Ну, результат то буде він уже. Уже, я бачу, буде. Вже запропонували, вже так сказали, що ми згідні на ваші вимоги, але ви поїдьте. Ну, ми ж не такі дураки. Ми вже було таке, вже не один раз, що поїдьте, а тоді переговори можна вести до Нового року, а можна ще років 10, потім поки людей запряжеш обратно. Щоб вони завелися до нової акції, вже довірені буде. Тому ми сказали, ми не поїдемо, поки не виконаєте наші умови. В крайньому случаї пункт номер один, це наш основний. На ті пункти, як говориться, можна якийсь термін дати для виконання. А пункт номер один – заробітну плату залізничникам на європейський рівень вивести. Тобто тисяча... Ну так і ми говорили. Тисяча євро? Хай буде вже євро, вже доларів, мабуть, мало. Ну, нам головне підтягнути оті наші професії низькооплачувані, де да. По 3 тисячі. Я каналу «Гроші» розповідав, що яка заробітна плата. У машиніста. Да, в мене є сушилки, наприклад. Да. По 3 тисячі, 3-4, 4 тисячі слюсар з ремонту локомотива. Ну що за таке? Він в лікарню попадає, він за 2 сеанси заплатив і все, і зарплати нема, а на остальне, що жить, як людині. То, що ті Кравцови та голова кишенькової профспілки Бубняк там заявляв, що велика зарплата, нічого подібного. Звичайно, якщо теж типу, там, наприклад, бо Знам'янка чи Одеса відпрацює по 250 годин на місяць, і якщо їм правильно сверхурочні оплачують в двійному розмірі, то може він і получить 25 тисяч в даному. Ну це ж не вихід з положення. Так можна всім по 300 годин. Закон вимагає норму, щоб давали, плюс 10 годин у місяць. Людчок-то должен ще й жити, кроме роботи. Ну я вже говорив, що замість сидінь гроб ставить із кришкою розкритий. Да. Їдеш, кончився, клацився. Ось казали в якомусь депо, на людину наїхав учора, чи коли локомотивна бригада побіг, вроді помічник туди, і в його серце стало там. Тому в мене людина перший раз. Да, у нього таке в житті. Це теж ж. А нас же заставляють, при наїзді на людини, треба сповістити, треба витягнути його з-під поїзда і положити з боку. Ну не кожен це видержує, а приказують ще й наказують. Значить, багато нам телефонують з України, що погрожують, значить, ти робити не будеш, да. Якщо ти будеш... Премії вагонникам відказуються виплачувати, да. За машиніста, от таке. Так, отаке все, машиністи винуваті, премії... Кривий Ріг, значить, тягнули з виплатою авансу спеціально, сказати, ви ж не заробили нічого. А так. Тобто винуваті ми, тому що ми не можемо робити, бо нема рухомого складу. Ми согласні робити, нам вон навіть тягнуть на 30 число, фонд соціального страхування їде до нас, тільки оглядати ті локомотиви, які 14-го поставили. Угу. А де ті локомотиви, я і сам не знаю, зараз знаходяться, я їх не бачу. Чи їх ремонтують, чи де вони знаходяться, чи на їх хто-то їздить. Та їздять, звісно. Другі. Ну ми бачили, ви пам'ятаєте ситуацію, як їздили на станцію «Потоки», там вже запасний командний пункт у нас, тому що вчора, коли начальнику депо нашому сказали, що будемо проводити люстрацію вранці, не підписав того колективного звернення до ПАТу залізниці, що ми прийняли на робочих зборах, він сказав, я не признаю, було 70 чоловік, хоча наші посчитали 130 прийшло сюди, 70 чоловік, а в нас в колективі робота 600 чоловік. Тому я не підпишу такого листа. Йому зо злості каже, зараз будемо люстрація. Вже хлопці бочку з мазута підкотили і нацепили туди на неї люстрація, документ, щоб було правильно, щоб ніхто не прикопався з прокуратури, з міліції. І вони як здриснули вчора із ранку. Ми їх не бачимо до цього часу. Значить, черговий по депо шукав, там щось вирішили, немає. Ну я сказав, ці керівники у нас більше в депо робити не будуть. Так що ви, залізничники, дивіться, у нас ми такі самі люди, як і ви, такі самі машиністи,
Ну дивіться, який колектив. Охрану розігнали ми, яка нас хотіла охороняти. Керівництво зараз вигнали. Зараз временне правительство у нас тут, временна влада. У депо. Ми керуємо парадом. В общем, повна достоєвщина. Да, тварь ли ти дрожаще, ль право имієш? Тут не бійтесь нічого, ну робіть, що хоч що-небудь. Ну, треба жити по Достоєвському, я так розумію. Так, воно це все наше. І вони вже зрозуміли, вони побачили, що вже все, вже стоїть. Коли тут хлопці кажуть, що тут вже все заблоковано, нема виїзду за границю, всі поїзда стоять аж. Від Львова стоять всі поїзда, аж сюди стоять, не йдеш нічого, це ж... Ну, пасажирські ж ходять. Каже, украли в нас ночі один електровоз у Львові, каже. Ага. Украли, ми прозівали, каже, украли і повели пасажирський поїзд, каже. Отак. Решта ка не вкрали, каже. Да. Це такі справи. Скажи, в ньому все радостніє. Повна махновщина зараз пішла. По то, як, говорять, запасний командний пункт зробили, там уже все... Базується всі штрейбрехери, туди приїжджають, вже з Кременчуга виїхали. Ну, як воєнна. За 20 кілометрів від міста. Да, за 20 від міста. Тобто хочуть жити, хочуть зберігатися, але ж вже все, хлопчики. Я розумію, що вас своїх ставили на керівні посади, щоб ви збирали матеріальні блага і передавали вище. Ну це нам не треба. Нам треба, щоб воно робило матеріальні блага працювати вже на нас. А не на якогось дядю там розкрадати і так далі. Золотими пуговицями? Запчасті, да, золотими пуговицями. Запчасті розікрали, гроші мільярди виділялися, якщо мені правду сказали з Генпрокуратури. А де вони ті запчастини, я не знаю. Ух, ну що, доживемо до завтра? Та ми жити будем стояти, сказали. Ми до перемоги. Як сказав, відходу нема назад. У нас нема. Все, вперед йдемо. Буде воно. Підпишуть вони. Після троїці підпишуть. Хорошо, Сергей Иванович, спасибо. Тільки отут підпишіть. Хорошо, спасибо.